у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота і ми починаємо. Спорт вимагає довершеності, зосередженості і сили волі. І саме таких дівчат-чемпіонок ми запросили до нашої студії, аби показати і розказати вам, як же дістаються медалі. У нашій студії Олександра Терехіна, переможниця всеукраїнських чемпіонатів та призерка фестивалів з повітряної гімнастики. Катерина Лєт'єн, переможниця всеукраїнських чемпіонатів та фестивалів з повітряної гімнастики. Дівчатка, рада вас бачити у нашій студії. І дуже радіють, мабуть, і ваші вчителі, і батьки вашим нагородам, першим місцям. І для вас, мабуть, це теж перемога. Вже. Так, вже. У якій категорії ви стали переможницями? Я стала переможницею категорії професіонали, повітряний гамак, 13-14 років. Отака вже професіоналка, так? Тобто ви поділяєтесь на різні категорії. Є хто початківець? Новачки. Новачки. Так. Так? Потім? Потім любителі. Угу. Новинали. Новинали та професіонали. Та еліт. А ви вже дійшли еліт, до професіоналів. Наступна, яка буде сходинка? Еліт. Еліт. І ви хочете дійти до неї, чи ні? Так. Може ти. Напевно, на наступному. Я поки що новичок в цій справі. Та вже ж я вже перемогла. Та я вже стала аматором. Угу. І хочу дійти до останньої вершини. А як же? Треба, що ж то за солдат, який не вміє бути генералом, правильно? Правильно. Ось так. Чому саме повітряні види спорту? Чим вас вони захопили? Тому що це дуже незвичайний вид спорту. Це дуже захопливо, дуже такий адреналін, коли ти виступаєш. Коли летиш. Так, да, коли угу. Літаєш. Літаєш. А на чому літати доводиться? Є і знаряддя. Я поки що засвоїла гамак та кільце. А я займаюся на полотнах. Полотна. Так. Це теж дуже привабливо, дуже гарно. І так феєрично виглядає, коли дівчина... Особливо в цирку, коли вони так розвиваються, так як парус, дуже гарно виходить. Колір так. Треба підбирати під костюм? Так. Угу. І макіяж теж треба робити, щоб було яскраве. Та шоу. Да. Угу. Ми робимо шоу та розважаємо людей. А в цирку не хотілося вам працювати, дівчатка? О, дуже хотілося, коли так. Мені було років 6, та зараз мені дуже хочеться більш на сцені, угу, перед професійними людьми, які можуть мене оцінити. Угу. От зараз вже настав той час, коли ви багато чого зробили для себе, коли ви вже навчилися і показуєте свої знання і навички професіоналам. Ось саме вони можуть сказати, ви достойні чи ні? І це, мабуть, найважливіше для себе, оте поєднання себе із оцінкою. Як вас оцінили? Що про вас сказали? І чи, можливо, вони не зовсім правильно це зробили? Чи було таке, що от судді не такі, вони неправильно зробили? Я можу краще. Ну, думаю, що не було, бо суддя завжди прав. Угу. Але буває, що... правильна позиція суддю, не на мило, а він правий. Ну, буває таке, що судді завищують. Я вважаю, що це дуже неправильно. Навіть якщо суддя – це мій там тренер, то завищувати це дуже нечесно. А що, буває таке? Або занищують там, заради місць, тому що є декілька місць, та нам іноді занищують за це. Угу. Але все одно, незважаючи ні на що, ви такі з медалями, дівчата. Так. Які тут у вас місця? У мене два перших місця з чемпіоната, друге місце, чемпіонат України, третє місце з чемпіонату України і друге місце з фестивалю. Ага, на фестивалях і на чемпіонаті України. А що для вас важливіше, фестиваль чи чемпіонат?
Чемпіонат. Чемпіонат? Ой, да, то чемпіонат. Фестиваль же ж просто можна показати фестиваль, довільно. Так, ми показуємо себе на фестивалях та виправляємо свої помилки та виступаємо на чемпіонатах без помилок. Там можна помилитися, і ніхто нічого не помітить. Ніхто нічого, так. Але ж ви вже себе, мабуть, переконуєте, готуєте до чемпіонату і кажете собі, все, я на чемпіонаті, мене зараз можуть оцінити. Чи ні? Чи там більше можна розслабленому бути? Ну, там все по балам треба, щоб все було відточено. Взагалі, коли виступаєш на сцені, взагалі важливо показати себе суддям, запалити цю сцену, кайфувати від виступу. Це дуже важливо. Адже якщо не подобається, то виступати добре не виходить. Дуже важливо показати емоції вашого танцю, але проте не всі люди можуть зрозуміти, про що це ваш танець. Або коли ви покажете свої емоції, ви можете розповісти про весь ваш танець. Навіть так, танець повинен бути від початку і до кінця, і ти, ви в повітрі створюєте танець. Так. Так, так. Ага. А про що ваші танці тоді, дівчата? У мене є новий образ танець, образ вогняного фенікса. І я костюм сама такий? Я вибрала, так. Костюм з багатьом кількістю стразів. Дуже красивий, з вогнями. Ну все, наступного разу чекаємо в костюмі вже. Так? Саша, а в тебе? В мене я була як весна, яка розквітала. І в мене була дуже гарна музика. Там спочатку така лагідна, а потім я прям дійшла, так, прям дійшла до зими, можна так сказати. І показала всім їм, так, дивіться, ось якою я можу бути. Не така вже весна. А костюм якого кольору? У мене був красний костюм, мій улюблений колір. Мені не дуже подобається працювати зі стразами, проте... А чому? Іноді це на декількох елементах боляче. Ну, проте... Передавлюють вони. Так, да, іноді. Та дуже гарно на білих полотнах красний костюм. Так, да, дуже, та, я думаю, ви виглядаєте, що як і Саша, так і Катя, ви вдвох, ну, в різних категоріях справді можете виглядати дуже гарно. А чи бувало таке от поєднання, коли ви працюєте вдвох на одному полотні, наприклад, чи там на одному кільці? Буває таке? Буває таке дуети, але ми вдвох поки не... Поки ми ще не були в дуеті. Ми вибираємо собі пару, яка буде нижче за нас та менше за вісовою категорією, щоб було легше з нею якось... роботу. Ну так, то хтось один може тримати, бо сила буде більше. Так, а хтось інший може виконувати якісь елементи, можливо, акробатичні трюки, так? Щось вдавалося вам одразу? І чи були такі елементи, над якими треба було дуже довго працювати? Так, а вже ж. Є авторські елементи, над якими дуже довго треба думати. Авторський – це як? Авторський – це коли я сама придумую свій елемент. У мене є падіння на шиї стоя, де я стою, я на шиї стоя, і я падаю отак. Слухай, це ж страшно, небезпечно. Катя, я не знаю, а що тобі мама каже? Нічого? Мама каже. Доця, пробуй, іди вперед. Мама каже, будь обережна. По-перше, бути обережною. Але і залишати час для творчості, де я можу сама спогадувати свої елементи, думати, і щоб мій виступ був більш феєричний такий. Та я думаю, дуже вже і судді, мабуть, усі чекали вже, коли ти завершиш свою програму, щоб там не зробили якихось таких елементів, щоб всі не хвилювалися за тебе, так? Ну, в мене був обрив, який я готувала 5 місяців. Я не знаю, обрив, на шиї загортання, ну це щось таке неймовірне. Та я його готувала 5 місяців, і коли я з ним виступила, я сказала, що я завжди буду з ним виступати. Це мій найулюбленіший обрив. Ми його з тренером назвали «сосиска». А чому сосиска? Тому що я, коли падаю,
Я, всі завмирають? Так. Я розположена горизонтально, і я вірчусь 3 рази. Жах і... просто. Да. Моя мама не смотрить. Мама не дивиться. З тобою мама їздить взагалі? Да. Та... Відвертається, все, я не хочу дивитися. Але іноді зі мною їде подруга. Її звати Таня, та вона мій талісман, можна так сказати, коли вона зі мною приїхала перший раз, коли без мами, то в мене одразу пішло друге місце, я сказала, ти мій талісман. Ну, мабуть, ще ж і хвилювання за маму, як мама там переживає, да, стоїть і ще тримає кулачки, хвилюється, то, звичайно, що треба думати і ще й так, щоб все було добре, все пройшло на всі 100%, так, і щоб десь не схибити. Якщо вже так говорити про вашу подальшу кар'єру, то чи хотіли б ви залишитися у повітряній гімнастиці? Чи, можливо, ви будете не настільки зосередженими на ось цих елементах, на виконанні такому, можливо, ще спробуєте інші снаряди для себе? Чи ви вже замислювались над цим? Ну, свою кар'єру 100% я зв'яжу з повітряною гімнастикою, бо це мій спорт, я це відчуваю, я кайфую від цього. Хочу спробувати нові знаряддя, я освоїла гамак, зараз освоюю кільце, хочу почати стропи. Такі, угу. А що, це найскладніше, стропи, чи ні? Чи це зовсім різне? Я думаю, для кожної людини є свій складний знаряд. Угу. Для мене, наприклад, це гамак. Складний? Так. Та на полотнах мені легше, а на кільці я теж пробувала. На кільці дуже класно, коли ти крутишся так. Ну, важко. Треба тренуватися. А що там найскладніше? Що треба вміти робити? На кільці треба вміти триматися. Бо є такі зриви, де треба відпустити руки і схопитися з нижньої дуги до верху, перекрутитися. Це також боляче. Синці на руках та ногах ніхто не відміняв. Синці? Багато синців? Так, Я вже думала, що ви налаштувалися і своє тіло так привчили, що синців не залишається. Але вони є. Іноді. Все одно, коли нові елементи, треба їх робити. Іти через біль. Робити так. Коли ми робимо, завжди боляче, але потрібно це терпіти, бо потім вже буде не так боляче. Синці пройдуть. Прийдуть синці, і ви вже потім з легкістю зробите ті елементи, яких довелося отак з болем пройти. Так? А що вам дає взагалі повітряна гімнастика? От що ви для себе зробили вже такий висновок, що все, ну, повітряна гімнастика мене навчила там зосередженості, чи, можливо, там покращила мою фігуру? Що? Саша, давай ми з тебе почнемо. В мене завдяки повітряної гімнастики в мене розвивалася логіка нестандартна, тому що треба вміти зав'язувати вузли та правильно куди ногу, куди руку, щоб не впасти. Та я зміла показати себе та доказала своїм однокласникам, що я така класна. Нічого собі. Так. Саш, так а що, з математикою тепер все гаразд? Так. А із неї до того було все гаразд. Ну, ти ж кажеш, логіка в тебе стала ще кращою. Я ж думала, може, ти ще навчилася чомусь і тепер покращила свої здібності в школі. Так, я стала більш сильнішою та зможу зробити сильніші елементи. Угу. Ну, сила? Ти маєш на увазі фізичну силу? Так. Ага. Та фігуру теж покращила. Так. Катюш, ну а ти як? Що тобі дає? Повітряна гімнастика покращила силу, гнучки, завдяки якій так можна як дівчинці красиво ходити з вигнутою спиною, щоб все було красиво, шпагати. Це впевненість у собі, наполегливість, бо дуже багато було людей, які заздрили. Та ти що, в школі? Так. Не в школі, навіть на тренуваннях були і дорослі люди.
Заздрили б? І да, тобі казали щось таке? Вони за спиною щось говорили таке. А от я хотіла запитати вас, знаєте, як професіоналів вже. Як треба ставитись до таких, можливо, десь нарікань, коли ти знаєш точно, що там є хтось шепчеться і точно не дуже добре про тебе говорить. Як це перебороти? Не звертати на це уваги. Це пройде з часом. Адже ці люди просто не впевнені у собі, і їм краще обсуждати інших людей, які просто досягли своїм трудом. Адже талант – це лише маленька частинка. За цим талантом і виступами стоїть просто велика гора тренувань, завдяки яким ми просто викладаємося на повну. Потрібно тренуватися і просто не звертати уваги. З часом пройде все. Ви знаєте, дівчатка, я настільки от радію за вас, от що ви такі є, що ви вже зараз наша гордість на сьогодні, а це тільки частинка, яку ви можете ще покращити, поліпшити, і в майбутньому ви зможете підкорювати інші вершини і, можливо, собі ще довести, що я можу ще більше і краще. І те, як ви ставитесь до себе, до інших і до своїх чемпіонатів, і до тренувань, це взагалі ну, просто окрема історія. От, і хочеться, щоб ви зберегли її надовше. Побажаю вам успіхів і, звичайно ж, будемо раді бачити вас ще у нашій студії. Гарних вам свят! Дякую! Відпочивайте! Нехай все буде добре! А ми зустрінемось з вами за декілька хвилин.